Це операційна Хмельницького перинатального центру. Лікарі проводять планову операцію кесарів розтин. Сьогодні тут народилася двійня. Перший хлопчик, наступна дівчинка. У Аліни Ільчишиної це перші пологи. Жінка каже, на поповнення у сім'ї очікували 9 років. Дуже щаслива, ти дуже очікувала вагітність. Це навіть словами не передати, яка я щаслива. Прекрасно себе почуває мама. Декілька годин вона буде знаходитись в інтенсивній терапії, необхідні деякі мероприємства для того, щоб надати допомогу їй. А потім вона буде перебувати разом з дітьми. У Хмельницькому перинатальному центрі планові операції відновили з 1 червня, каже його директор Андрій Ропотан. Під час пандемії, враховуючи те, що ми обслуговували ковідних хворих в акушерстві, у нас були планові тільки акушерські операції, гінекологічних операцій було зовсім небагато, це були ургентні ситуації. Ми працювали в плановому порядку тільки по акушерству. Розродження жінок, ведення вагітності – це були планові моменти. Сьогодні ми вже в повному обсязі надаємо послуги по оперативній діяльності, як в гінекології, так і в акушерстві. На час карантину у звичному режимі продовжує працювати і Хмельницький обласний протипухлинний центр, розповідає заступниця директора Тетяна Закрижевська. Такі заклади, як наш, входив згідно наказів МОЗ, постанов Кабінету міністрів до закладів, які не припиняють свою роботу навіть в період пандемії. В цей період ми не припиняли планову оперативну хірургічну діяльність. Євгенія Венгер – пацієнтка хірургічного відділення Хмельницької центральної районної лікарні. Вчора її прооперували. Жінка каже, хворіла на тромбофлебіт. Давно в мене проблема з ногами, але так вийшло, що в зв'язку з коронавірусом я не мала можливості прооперуватися. На даний час хвороба загострилася, і я в екстреному, можна сказати, порядку мене вчора прооперували. Завідуючий хірургічним відділенням Хмельницької центральної районної лікарні Василь Антонюк каже, з листопада минулого року медзаклад перепрофілювали на прийом хворих на коронавірусну інфекцію, тому планові операції не робили. Була відмова пацієнтам, тому що не мали права ми оперувати, госпіталізувати планових пацієнтів, скажімо, пахові кіли, вени, жовчно-кам'яні хвороби, було заборонено госпіталізацію і ми їм відмовляли. Через карантин змінилась робота і медиків Хмельницької обласної лікарні, розповідає його директор Яків Цуглевич. Кількість хворих зменшилась, тому що хворі самі боялись йти на ті оперативні втручання, приблизно на 40% зменшилось. Ми відновили сьогодні хірургічне відділення, заповнені майже на 100%. Медзаклади області були перепрофільовані на надання допомоги хворим на ковід, розповідає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Олександр Завроцький. Зараз планові операції відновили. 27 закладів були перепрофільовані в основному на надання допомоги хворим на ковід. Більше 80% ліжок їхніх було зайнято хворими на ковід. На сьогоднішній день епідситуація значно покращилась, тому, звичайно, ми змінюємо пріоритети, збільшилась доступність до планових оперативних втручань. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.